Вітаємо глядачів каналу «Любимо село». І ми знову «Аврорі». Величезні акції. Нам пропонує «Аврора» на 21 березня. Цікаво вам перегляду. А ми розпочинаємо з таких наборів. Сітка для раковини на акції. Дуже великий вибір різного насіння, також весна, обов'язково господині собі щось придбають з насіння. Насіння однієї тої фірми Фазенда. Так що обов'язково щось собі вибирати. Ціни помірні, як завжди. Такий футляр 49 гривень. Підставка ванна пластикова, прозора. Дозатор 29 гривень. Є різні моделі. Досить таки непоганий вибір. Дуже великий вибір дозаторів. Сушка для білизни 139 гривень також на акції. Такі де упаковуються, кріпляться до стінки. Така сушка. Пробка для раковини. Ось така, 24 гривні. Гачок для одягу 15 гривень. Вішалка настінна. Так вона виглядає в комплекті з саморізами. Дуже великі акції на рушнички, на туалетний папір. Досить хороша акція. Такі також є. Салфетки 21 гривня. Туалетний папір по 8 гривень за штуку. Такий туалетний папір по 10 гривень. Також акційний. Пакети для сміття 29 гривень. Набір серветок 19 гривень. Ось такі. Набір губок для миття посуду. Також великі, бачите, знижки на різного роду кондиціонери. Порошки та відна для хімії. Величезний вибір. Обов'язково завітайте, тому що цими днями досить хороші знижки, хороші, адекватні ціни. Набір серветок 12 гривень. 17 гривень. Чомусь нам показало. Набір рукавиць на акції 59 гривень. Є різні розміри, L-ка, XL-ка. Йоржик. Також великий вибір. Подивіться, наскільки магазин насичений товаром. Порошки. Порошок пральний 29 гривень, також на акції. Кондиціонер для білизни 27 гривень на акції. І є також величезний вибір інших цін, бачите на екрані.
дуже великий вибір різної хімії. Порошок 127 гривень, також на акції. 2 кг 400 грам. Такий 800 грамовий. Серветки паперові 19 гривень. Також акційна ціна. Такі серветки по 5 гривень. Серветки вологі по 10 гривень. Дуже все гарно вискладено. Працівники молодці. Є соняшник, є сироп до кави. Різні посипульки на торти. Досить такий гарний дозатор. Під олію також таким користуємося. 59 гривень. Рекомендую. Досить хороша річ. Такий чайничок для запарення чаю 249 гривень. Різні підставочки по 64-84 гривні. Рушнички по 29 гривень. Рукавички такі ось робочі по 11 гривень. Досить також непогані. Рушнички паперові також на акції 42 гривні. Скотч 49, 39, 34, 27. Акція на фері 64 гривні. Також бачите ціни на різні ще різновиди хімії для посуду. Засіб для миття посуду по 29 гривень і 37, також на акції. Засіб для чистки плит по 62 гривні за штуку. Освіжувач по 32 гривні. Набір блоків таких по 139 гривень. Засіб для миття від пліснями по 79 і 59 гривень. Взагалі в побуті саме більше за місяць виносить різна хімія. Тому зверніть увагу на дані акції. 42 гривні. Користуємося от таким засобом для миття підлоги також. 199 гривень. Фоторамка 10х15, 34 гривні на акції. Дивіться, які величезні акціонерні бірки на піну, для бриття, на різні. От такий, наприклад, чайничок на акції 299 гривень. Металевий. Форма для випічки. Така 129 гривень. Турочка така по 129 гривень. Така пінка для бриття, бальзам по 104, по 179 гривень. Зубна паста 29 гривень, акційна ціна. Блендамед зубна паста 36 гривень. Крем-мило на акції 14 гривень. Такі фарби для волосся по 27 і 49 гривень. Шампунь Шаума 84. Також не забувайте, в Аврорі є хороші відділи з різними зарядками, з наушниками, з кабелями. Досить, до речі, були непогані тепер акційні пауербанки. Вже їх немає. Такі штативи є
по 139 гривень досить. Хороші штативи. Правда, без термочану йдуть, але досить такі добротні. Такий адаптер, бачите. 2,1 ампера. Кабеля по 29 гривень. Пропорції України. Великий вибір різних брілків. Різних таких при бомбасі. В загальному дуже-дуже класний асортимент товару. Засіб для миття посуду. Також на акції. 24 гривні. Губка 15 гривень. Ось така. Знову така турочка. Провірили, також дійсно 129 гривень, також на акції. Така тарілка 44 гривні. Також на акції. Різні зошити по 7 гривень. Також акційна ціна. Всі школярі, студенти, обов'язково завітайте в Аврору. Така іграшка на акції. Напій безалкогольний, садочок, фруктовий, 19 гривень на акції. Такі чаї, 49 гривень. Кондиціонер для білизни 27 гривень. Насіння 24, такі снеки по 39 гривень. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатись. Стежте за нами. Завжди у нас хороші обзорчики. І надалі будуть виходити більше відео. Обов'язково поставте вподобайку. І пальчиків вверх. Така лампа 99 гривень. Дякуємо, що були з нами на каналі. Всім до побачення.